Привет всем, парни! В данном відео я розкажу про такий заказ, який я заказав. Байкер Тьома. Тьома, в тебе привіт і спасибо за заказ. Це, короче, штука для бистрого ремонту безкамерних шин. Тобто, отак воно виглядає. Якісь два крючка, сам ще я не пользувався цим, не знаю, як його навіть приміняти правильно. Ну, пацанов спрашивав, казали, полезна вещь. Ну, це... Та йомаю. Блядь. Сука. Во. Короче, вот эти штучки, це типа як шило, що то з виду. А вот эти елементики, шнурки їх називають. Іменно херня, яку вставляєш в дирку, ну, вмісто прокола. І цими крючками його якось вставляєш іменно. І воно чи застиває, чи щось типа такого. Ну, естественно, і накачуєш. То есть, удобно тим людям, хто живуть там в сільській місцевості, де немає этих шиномонтажок, СТО, щоб можна було самостоятельно все це подлатати. Ну, в принципі, що ще розказувати. Надо пробувати. Ось Тьома забере цю штучку. Надо йому буде профігарити колесо, щоб він побистрее розказав, як цим пользуватися і наскільки воно ефективне. Ну, я думаю, ефективно. Ціна недорога. Тобто ціна невелика цієї хренюшки, де-то около 100 гривень. Так що отак от. Кому інтересно, спрашивайте, де заказати. Та, ну, в принципі, везде можна заказати. Ну, желательно у мене. Все, всім пока.